Вітаю, друзі! Привезла з Німеччини ось такий прикольний акумуляторний вентилятор, безпечний для дітей, тому що він без лопастей. Тут можете паузу скласти, кидати в перекладач, якщо комусь потрібно. Ось такий ось вентилятор. Портативний, ручний, дорожній, можна сказати. Кабель для зарядочки, мікро-USB. Перше положення, друге, третє. І вимкнення. І ось тут збоку кабель зарядочки. Вбудований акумулятор 2400 мА. Є шнурочок, можна на руку, якусь петельку зачепити, ремінець. Класна річ. Перший раз в Німеччині на такий попав.